нам скидують ціль. Я по планшету дивлюсь, звідки ми до неї достаємо. І собираємось і їдемо. Як приїжджаємо, розкладуємося, наводимось. 3-4 хвилини ми вже готові і чекаємо команди. Це чеська РМ-70, град на базі Татри. Несе на собі 40 снарядів реактивного залпового вогню. Звір. Це звір, це реально звір-машина. Коли стріляєш повний пакет, це враження таке, що ух, клас. Три! Навчили хлопці мене на бусолі, допомагали мені, підказували і сказали мені, що мов, сьогодні ти будеш за бусоліста. Та там мандраж в руках, я не знав. Заспокійся, все окей, все добре, все супер, зможеш, зміг, все. Отака в мене моя позиція, я вибігаю в поле. Подалі від машини це самий перший, хто потрібен, щоб машину зорієнтувати. Тоді вся остальна робота залежить від наводчика мого, з яким ми вже розуміємо один другого з півслова. Я ж теж не служив, не вчився, я був завжди на будівництві якомусь. Я цими руками ніколи таку машину не трогав. Ну, коли сталася в нас така ситуація, ну, мені здається, що повинен кожен чоловік розуміти, що є тут сім'я, є тут дім, наша земля. І машини дадуть, а потрібно, щоб екіпажі були. Нахер стать, ідіть до нас, короче, нема тут нічого страшного, важкого, все тут добре, легко, понятливо. Ну, а хто, якщо не ми? Ну, що я должен хтось захищати мою сім'ю? Оце мужики, які тут, які захищають, і до кінця немає ніяких назад, завжди тільки вперед, відпрацювати, зробити свою роботу. Надіюся, що я сяду тут собі згори з прапором нашим і буду, не знаю, радий там кричати. Це буде фурор. Це буде вообще бомба. Наближуємо цю перемогу. Сподіваюся, що дуже-дуже швидко ми вже чуємо ці завітні слова, що хлопці перемога.